Усім бажаю здоров'я. Ви на каналі Мотолайф, і у нас рубрика сухпайки, армійські сухпайки різних країн світу. То сьогодні у нас на огляді от такий сухпайок. Це сухпай естонської армії. Його мені презентував Анц. Це волонтер з Естонії, який вже з часів АТО допомагає Збройним силам України, привозить там і автівки, і приціли, і їжу, все на лінію фронту. То він знає, що я люблю робити огляди на сухпайки, і передав мені отакі сухпайки естонської армії. То зараз будемо робити розпаковку. Я вже робив естонський один сухпай, але він був не армійський. А тут вже написано, що це армійський сухпай. То не будемо завлікати, ми його розпаковуємо. Чик. І ось можна побачити, як тут все укладено. Що тут, я не знаю, але зараз ми все будемо доставати, я вам буду показувати відразу. По-перше, енергетичний напій. Він у нас отакий. Це у нас какао. Створимо таке. Це у нас, щоб пити. Так. Я так розумію, бачите, така армійська шоколадка. Ну, шоколадку треба покуштувати. Так. У нас отакий шоколад. Мені все видно, вони такі м'єденькі горішки, шоколад дуже смачний, хрумтить, супер, я такого не бачив, дуже смачний шоколад, це плюс. Далі, що у нас тут зверху, ми тут бачимо серветки вологі, антисептичні, є таке. Далі у нас розітись його. Какой-то мікс. Я не знаю, що це. От бачите. Воно ще ж не на нашій мові написано. Ну зараз подивимося, що тут всередині. Вау! Вау! Дивіться, що тут. Це у нас ізюм. Ізюм. Угу. Смачний ізюм. Ну, хочу вам сказати, він не твердий, він м'ягесенький, солодкий і дуже смачний. За ізюм респект. Для енергії те, що треба солдату. Далі у нас. У нас сірники. Не знаю, тут розігрівач є, немає. Але сірники є. Сірники є. Далі у нас от такий напій. Три в одному. Ну, я напої не буду розтворяти, пити. Не так всі розуміють, що це все нормально. Тут саме цікаве, чи смачна їжа в естонському сухпайці. Так, у нас тут Blue Ice. Це у нас конфета. Я так розумію. Чи жуйка, жуйка. Ось така, бачите? Їх дві штуки. Отак. Ну, а я спробую. Угу. Ментол. Ментол. Причому такий ядерний. Хочу казати, я ментол не дуже. Але замість того, щоб почистити зуби, то саме воно. Так, у нас тут такі крекери. Ось такі крекери. Вони тут навіть розбиті, я так зрозумів, на кілька прийомів
їжі. Бачите, тут два таких пакетика, і в кожному ось. І в кожному йде два такі крекера. Блін, після ментола нічого не відчуваю. Але суперські. От я вам хочу сказати, супер. Це, я так розумію, не замість хліба. Бо вони солоденькі, м'якенькі і дуже-дуже-дуже смачні. Супер. Крекери – зачет. От крекери мені дуже подобаються в німецькому супайці. І от в естонському – це самі смачні крекери. Це у двох супайках, що я десь куштував. Далі. У нас тут йдуть отакі консерви. Консерви. Зараз я покажу. Так, що тут у нас ще? У нас два пакетика солі. Солі. Соль у нас є. І тут у нас. Ого. Ну тут дуже цікава річ, це ми після подивимося. Так, перше. От така у нас консерва. Це, я так розумію, щось наподобі хліба. Ось бачите, так відкривається баночка. Ось. Зараз відкриємо. Раз. От бачите, як я казав, хліб. Це крупнозерновий хліб. Ось отакий. Бачите? Свіженький, смачний. Ну це я хочу сказати на любителя, бо тут сплошняком зерна чи пшениці, чи ще щось, і він такий дуже насичений. Замість хліба то їсти можна вообще без проблем. Це зачет. Саме головне, що така баночка з такою кришечкою, що ви там поїли і закриваєте його, і у вас хліб не ввітрюється, не засихає. Так, оце у нас одна консерва. У нас ще тут дві. Ну, давайте подивимося з цього. Не знаю, що це. Мабуть, це паштет. Отакий. Угу. І ось ми його відкриваємо. Дивіться. Річ. Ось. Раз. Не знаю, що це. Зараз ми будемо куштувати. Ну, хочу сказати, я тут не бачу щось тут, ні ложок, ні виделок. То, як я казав, у солдата в кишені повинна бути завжди що? Ложка. Розігрівати ми це не будемо, бо тут не написано, що треба розігрівати, але будемо зараз його куштувати. От дивіться, яка консистенція. От бачите, що тут. Ну, хочу сказати, дуже смачна. Це як тушонка. Тушонка, але вона з чимсь. Не пойму з чим. Дуже смачно. Дуже смачно. Тут до нас прийшов кіт. Іди сюди, на. На, іди. Їж. Ми зі всіма поділимось. Блін, не можу зупинитись. Реально вкусно, так. Вкусне м'ясо, дуже вкусне. От, без нічого кажу, що вообще супер. Так, і у нас ще одна. Тут написано спайсі різотто. Спайсі різотто. Я так розумію, це у нас рис гострий. Чи ще щось. Ось, ми відкриваємо. От. І давайте перемішаємо, як я кажу, що це рис. Ну він, бачите, дубовий. Його реально треба розігрівати. Розігрівати, бо він... Тут є он м'ясо, якщо видно.
Зараз я покажу. Бачите, рис змішаний з м'ясом. Також тут є овочі, красний перець. Ну, рис холодний, він не дуже, але коли розігрієш, я відчуваю, що тут він дуже смачний та насичений. То плюс. Плюс рис дуже сідобний. Но його треба розігріти. Ми зараз розігрівати не будемо. Бо це треба в печку ставити і так далі. Далі. У нас залишилось два пакета. А, не два пакети, тут ще щось у нас. Тут ще у нас, це у нас ще одна сіль і один перець. Щось у нас аж три солі, один перець. Ну, так як я і казав, тут немає ні виделок, ні ложок, не знаю чому. Так, у нас тут такий, не знаю для чого, пакетик. Може це для розігріву, не знаю. Або, мабуть, складувати всю цю трибуху, щоб вона була у порядку, щоб не валялася. То завжди, коли ми в окопах там десь розпаковуємо, і ці перець, крекери, вони валяються, все. Та це можна все скласти у герметичний пакетик, і все в порядку. Так, є це у нас пакетик. Тут поки покладемо. Так, і у нас тут дві такі цікаві штуки. Ось. Бачите, я таких не бачив. Я таких ще не бачив, хочу вам сказати. До речі, це ми розглядаємо меню номер один. Тут написано меню номер один. І тут, я так розумію, що треба заливати водою. Для цього ми його відкриваємо. Відкриваємо. Так, це так розуміється, у нас пластівці. Це у нас сніданок отакий. Це у нас сніданок. І заливається водою, тільки не бачу, скільки тут треба налити води. Ладно, будемо лити на глаз. Ми тут закипятили вже воду. І зараз ми заливаємо. Заливаємо. Щось вона вже пахне. Я так розумію, тут вівсянка з молоком, як какао, і кусочки тут є шоколаду. Шоколаду. Треба його залити, отак, бачите, воно жиденьке, зараз ми його перемішаємо, все. І закриємо там на 10 хвилин. Так, ось, тут такий чик, закриваємо і залишаємо тут. Далі у нас теж іде запарювати, ми відчиняємо. Не знаю, що це тут. Так. Ой. А тут от така шняка у нас, бачите? Тут порошок, там це, щось таке. 125 грам. Блін, а що ж я не можу... А, тут написано Beef and Potato Hot Pot. Це у нас м'ясо з картоплею. М'ясо з картоплею. Щось на пюре буде схоже. Заливаємо сюди воду. Тут погано, що тут немає позначок, наскільки наливати воду. Але ми зараз почнемо. От. Ого, покажи, яка вже робиться консистенція. Бачите? Пюрешечка робиться. Ага. Бачите? Ось. Так. Треба дуже щільно перемішати, щоб вона повністю все це. Там, трошки ще додаємо воду. І перемішуємо.
Так, і оце ми зараз закриваємо на 10 хвилин і потім куштуємо. Пройшло у нас 7 хвилин, я гадаю, що воно вже запарилось. Ми почнемо куштувати, це сніданок у нас шоколадні мюслі. Написано, ну це овсянка. Овсянка. Ну я тут, мабуть, забагато води налив, вона... Зараз я покажу, як вона виглядає. Ось, бачите? Ось така овсянка. Супер. Супер-пупер. Ну, скільки я овсянку мало їм, але тут от багато шоколаду, і він дуже смачний. І поєднання оце, воно ідеальне. Супер. Значить, мюслі з шоколадом на сніданок, це що треба. Все, і воно приготовлено за 7 хвилин. Воно не сире. І вкусно. Розкривається вкус навіть. Дуже, дуже смачна така штука. Я гадаю, тут написано Travel Lunch. Я гадаю, що такі супайки, вони навіть у продажі є для цивільних. Бо це, ну, фірмове якесь. Так. І зараз ми будемо куштувати картопля з м'ясом. Розкриваємо. Ось дивіться, що у нас тут вийшло. Бачите, пюрешечка. Пюрешечка, ви бачите, тут м'язко, тут є перчик, зеленушечка, м'язко, ще щось. Зараз будемо куштувати, я вже скажу, що саме тут. Супер, супер. Ну що, дивіться, смакота. Реально, кажу. Дуже смачно, я не знав, що можна в пюрешку намішати все. Ми ж привикли, що там пюрешечку собі потовк, сільодочку там, чи кусочок м'язка, там подливка полив і все. А тут можна намішати спеції смачні. Блін, боже, як воно смачно. Супер. Я не очікував від цього супака, що буде так смачно, я хочу вам сказати. Але ось такий сухпай. Зараз я скажу, які плюси, які мінуси. По-перше, мінус в тому, що тут немає ложки, якої їсти. Треба свою. Це обов'язково. По-друге, сухпайки, які потрібно заливати воду, мені теж не дуже подобається, бо хлопці, які на передку, не завжди є змога закип'ятити воду і налити. Але якщо є змога закип'ятити воду, то це, ну, ідеальний варіант, бо воно, ну, як тільки приготовили, зразу їсте, воно свіженьке. І самий великий плюс – це смакові властивості. Дуже, дуже смачний увесь сухпай, що на сніданок, що на вечерю, на обід рис з м'ясом, хліб. Тут ще б додав би, може, якийсь джем. Джем для того, щоб крекери там з чайком попити або з кавою. Тут все є. Тут три напитки у нас є. Там і кофе, потім три в одному напій і енергетичний напій. Тобто три прийоми їжі на день. Тут написано, що 24 години. Все можна наїстися цілий день. Ви взяли отакий пакетик з собою, і ви будете знати, що ви голодні. Не залишитись, то дуже дякую Ансу Естонії за те, що допомагаєте нам у війні з Росією, і завдяки вам та всім, хто нам допомагає, наша перемога буде найшвидкою.
І ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, а Путін – гандон.